І до ефіру долучається Ростислав Смірнов, волонтер, радник міністра внутрішніх справ. Поговоримо з ним про те, чого чекати від Росії далі, і наскільки серйозно є загроза для столиці. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю. Пане Ростиславе, ну от, власне, вчора Олексій Арестович повідомив, що найближчі 4 дні можуть бути ракетні обстріли всієї території України. І, власне, вчора на собі це вже відчула Одеська область, сьогодні Миколаїв. Чому росіяни зараз почали? Вони до чогось готуються? Чи це реакція на наші дії? Дивіться, це може бути насправді, в першу чергу, основна задача – це залякати нас. Це перша історія, ми повинні це також розуміти. Друга історія – це, звичайно, певна умовна помста. Але ми повинні розуміти, що ця помста не зв'язана там, от як вони зараз будуть це інтерпретувати, наприклад, там з тими самими вишками чи ще з якоюсь історією. Це просто помста за наше існування, тому що в їхній свідомості ми не маємо існувати, ми нас немає як держави, і вони будуть робити все можливе. Саме тому вони прийшли до нас війною, саме тому вони обстрілюють наші мирні міста, саме тому вони ми бачимо про ці численні обстріли мирних територій. Я от скажу, що я сьогодні повернувся, був в Київській області, в Гостомелі. Ну, вибачте, те, що там вони натворили, я був в одному з військових містечок, ну, там просто цілий квартал вже піде під знос, просто під знос. І от вони просто били і там по багатьом житловим будинкам, понад 1000 зруйнованих будинків, потім ми були в Ірпіні, просто... Коли ти, знаєте, от одна історія, коли ти розумієш, наприклад, там вони там били, наприклад, як вони завжди заявляють себе, демілітаризація і так далі. Коли вони били, наприклад, по там стратегічним якимось об'єктам, по там військовим об'єктам, чи, наприклад, там по железнодорожним переходам. Але коли ти бачиш, що просто, наприклад, якийсь будинок зруйнований і навкруги взагалі немає нічого, там навіть на порядок близько наближено до військового, навіть там колії залізнодорожні, то про що можна говорити? Ти не можеш це пояснити. Вони просто нам мстять. Все за те, що ми не здаємось, за те, що ми стоїмо і точно не, скажімо так, не вклинюємося в їхній руський мір. Пане Ростиславе, зараз дуже активно обговорюється тема, чи буде другий фронт, чи буде входити на територію України Білорусь. І тут думки різняться. От, наприклад, генерал-майор ЗСУ Сергій Кривонос каже, що 15 років росіяни готувалися і, власне, вони можуть зайти. А от вчора Михайло Подоляк з Олексієм Арестовичем запевнили, що такого сценарію не може бути. А взагалі, до яких сценаріїв ми готові? Дивіться, ми готові до будь-яких сценаріїв, якщо так уже відверто сказати. Тобто я можу сказати точно, що ми зводимо фортифікаційні споруди, ми готовимо декілька ліній оборони. У нас є резервні війська, які, умовно кажучи, тільки чекають, коли ворог там подумає, наприклад, про входження з північної сторони. Це перша історія. А тепер більш детально про другу історію. Я рахую, що вірогідність входу Білорусі в цю війну є надзвичайно маловірогідною. Надзвичайно. По сумі декількох факторів. Перша історія, дуже коротко постараюсь розказати, це кількість військ. У них немає достатньо великої кількості військ, щоб переходити в атаку на міста-мільйонники. Численність військ там порядка 45 тисяч, але ми повинні розуміти, що реально кордон може перейти максимум до 10 тисяч, тому що є багато пісарів і так далі, які залишаються в тилу і багато чого іншого. Ті, які можуть бути реально активними, це до 10 тисяч. Цього недостатньо, вам скаже будь-який військовий експерт. Це перша історія. Друга історія, немає жодної мотивації, тому що армія Білорусі складається зі строковиків, там немає контрактної служби в армії. Третя історія – це озброєння. Четверта, якої в них немає. Четверта історія, їм зараз не допоможе Росія. Якщо б вони могли зайти, повірте, вони б заходили, коли росіяни були тут уже під Києвом, і тоді вони мали найкращий, умовно, шанс заходити. Навіть тоді вони цього не зробили. П'ята історія – це розбитий міф про непереможну російську армію, тому що ми знаємо, що до Лукашенка завжди знав, що йому на допомогу, якщо прийдуть росіяни. Так це було і після виборів, після розгону мітингів, коли прийшла Росгвардія і допомогла йому розігнати ці мітинги. А зараз вони трошки заклопотані, це так м'яко говорячи, на Сході. І ми бачимо, що вони і там загрузли не можуть. Тому ми не можемо говорити, що вони реально здатні зараз відкрити ще й Північний фронт. Тому от по сумі цих всіх факторів, які я назвав, я знову ж таки кажу, що шанси є надзвичайно маловірогідними. І от я можу вам сказати ще один важливий момент, який є, скажімо таким, також нас впливав дуже важливим. Якщо б Лукашенко міг увійти, він би вже це зробив давно. Він цього не може зробити тільки тому, що йому не дадуть, умовно кажучи. Ми знаємо, навіть вже наша розвідка казала про те, що такий приказ уже навіть був. Але дуже багато з військового керівництва
білорусів подало рапорт про відставку і саботувало наказ, тому що воно не готово в будь-якій формі воювати з Україною, і білоруський народ також. І Лукашенко, знаючи, що силовики – це єдина його опора, на яку він опирається, і знаючи хитке становище після виборів, після того, якщо там підуть перші 300-200 в Білорусь, народ знову може повстати. І йому зараз не прийде Росгвардія на допомогу. І його військовики, які не підтримують його прагнення вторгнення до України, також не будуть. Тому всі його заяви я б розглядав як умовне віляння перед Путіним, тому що він йому не може сказати по-іншому, я не буду вступати. Саме тому ми чуємо ці дурні, насправді, заяви про ми збільшимо кількість військових з 45 тисяч до 80. Хто розуміє, хто, скажімо, в темі, розуміє, що це неможливо зробити найкоротші терміни. Просто неможливо. Тобто бажання збільшити і реальна можливість після того, що тут відбувається, в тому числі, тому що, повірте, бажаючих не буде дуже багато йти зараз воювати, розуміючи такий розклад. І от по сумі всіх цих факторів, знову ж таки, можу сказати, що вірогідність є надзвичайно малою, але ми готові і до неї. Але от ворог же зараз збирає сили для нападу і на Харків, і на Слов'янськ. Такі дані нашої розвідки, і от Володимир Зеленський теж повідомив, що цей тиждень буде дуже складним для нас. Наскільки ми готові відбити ці атаки? Чи достатньо в нас сил? Чи достатньо в нас зараз техніки? Чи ще нам потрібно? Дивіться, я можу сказати, що в нас є достатньо велика кількість особового складу і, в принципі, скажімо, техніки, якщо можна так сказати, для оборони наших позицій. Я можу точно запевнити, що взяти місто Мільйонник ворогу буде не по зубам. Його немає вже настільки великої сили ні по озброєнні, ні по особовому складу, щоб взяти місто Мільйонник. Ми бачимо, що навіть там достатньо з маленькими населеними пунктами і містами вони не можуть зараз впоратись. Все, що відбувається по іншим напрямкам, не більше, не менше, я би сказав, як певний, скажімо, знову ж таки, момент залякати, що ми готуємось до контрнаступу. Ми розуміємо, знову ж таки, що міці для того, щоб взяти, наприклад, там, місто Мільйонник, такі як Харків, в них зараз немає. Повірте, це я можу точно, ні Запоріжжя, ні Миколаїв вони взяти не зможуть. Але вони, звичайно, будуть робити спроби, звичайно, можуть прилітати ракети, звичайно, особливо цей тиждень можуть бути загострення обстрілів саме в тому числі як помста для нас, в тому числі за наш європейський прозахідний вибір, за те, що цього тижня має бути проголосовано на рахунок надання нам кандидатства. Саме через це, в тому числі, є загроза, і ми бачимо про це. Але, знову ж таки, ми повинні розуміти, якщо ми проаналізуємо всю там, скажімо, правління Путіна, він постійно завжди виігрував на тому, що він повишав ставки. І бив по гуманізму європейців, і в тому числі нашому, тому що він постійно піднімає ставки. А я зроблю це, а я піду далі. Він постійно старається підняти ставки. Він просто вже не розуміє, що його вже ніхто не боїться. Навіть ці загрози, які вже лунають, в тому числі до Литви, ми знаємо через певні нюанси по Калінінграду. Він вже не розуміє, що його вже ніхто не боїться. Він вже себе показав, якщо можна так сказати, знаєте, є прислів'я таке «усі красі». І вже ніхто його не боїться. Ми готові давати йому відсіч, і ми готові до будь-яких. Інше питання щодо озброєння – це щодо нашого контрнаступу великого. Отут є питання, тому що з тим озброєнням, яким ми є, оборонятись ми можемо, вести опозиційну війну ми можемо, але контрнаступ, на жаль, ми не можемо констатувати, що з цим озброєнням ми зможемо піти. Тому що контрнаступ – це в першу чергу артилерія, це в першу чергу авіація, з чим у нас зараз трошки є проблеми. Але знову ж таки, ми очікуємо достатньо немалій кількості поставок від наших західних партнерів. І тоді, коли ми її отримаємо, ми зможемо констатувати, що ми будемо готові до тотального контрнаступу. Пане Ростиславе, дуже дякую вам, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Гарного вам вечора. Гарного вечора. Це був Ростислав Смірно, волонтер, радник міністра внутрішніх справ.